Сьогодні в полудень учнівська спільнота урочисто заспівала гімн України. Флешмоб підтримали усі школи Тернопільщини. Так відзначили 150-ту річницю від першого публічного виконання державного гімну. З рукою на серці і вірою у перемогу сьогодні тернопільські школярі урочисто заспівали гімн України. Це не просто технічне виконання, кажуть діти, це любов до рідної землі. Я виконую гімн з почуттями любові до своєї країни, з повагою до неї. Ми віримо, що прийде мир, що наша держава буде європейською, що ми будемо жити в такій країні, що просто в мріях тільки бачили. 150 років тому у Перемишлі під час Шевченківського концерту відбулось перше публічне виконання майбутнього гімну Незалежної України «Ще не умерла Україна». 15 січня 1992 року Верховна Рада затвердила мелодію Михайла Вербицького як гімн України. Діти цікавляться тим, чи буде дитячий гімн України, чи є студентський гімн України. Знаєте, ще виникає питання про перероблення гімну в оптимістичну форму. Тобто написання, що не в майбутньому часі це колись буде, а що вже зараз є. Ось така цікава ситуація була в нас на обговоренні. Учні Тернопільської загальної освітньої школи номер 24 кожен новий тиждень розпочинають з масового виконання державного гімну. Але сьогодні співають по-особливому, бо розуміють, що у ці хвилини усі школярі міста єдині. Ми всі разом, ми всі рідня, нам треба один одному допомагати, а то без цього неможливо жити. Бо тому що в усій країні бувають якісь біди, і ми можемо комусь допомогти.